Вітаються новини громад. Далі говоримо про те, чим живуть ОТГ нашого краю. Із понеділка в Кам'янець-Подільському розпочинається навчальний процес. Незважаючи на те, що місто у червоній зоні, обмежень та дистанційних уроків не буде. Школи закриватимуть лише тоді, коли хворих у закладі буде більше, ніж 50%. На карантині залишається 22-й садочок. Дошкільні навчальні заклади в нас будуть працювати в повному складі. Я думаю, що з понеділка декілька днів і потім через тиждень ми вже відкриємо і 22-й садочок. Школи будуть працювати в стаціонарному режимі, тому що є рекомендації такі. На розгляд керівництва нашого, наприклад, нашого управління освіти, тобто директора кожної школи. Але ми приймаємо рішення, що з понеділка діти виходять на стаціонарне навчання. Ми не будемо відправляти їх на самоізоляцію. Заклади медицини працюють у посиленому режимі. Усе через стрімке збільшення хворих на коронавірус. У Полонській громаді шукають допомоги від спонсорів, адже у нагоді стануть не лише засоби захисту, а й обладнання для хворих на інші захворювання. Є домовленості з спонсорами, вони зможуть нам закріпити нашу матеріально-технічну базу денно-стаціонарів. Це ми плануємо закупити нові ліжка, нове матрас. Громада дружня до дітей. У Солобковецькій ОТГ продовжують встановлювати дитячі майданчики. Практично у всіх старостатах ігрові території вже облаштували. Єдине село, де поки що немає дитячої зони – Проскурівка. Та майданчик змайструють наступного року. Ті, що вже є, з'явилися завдяки інвесторам. Агрокомпанії, які працюють на території громади, надали кошти на закупівлю дитячих локацій. Роботи виконували комунальники. Дитячі майданчики в нас встановлено в всіх старостатах вже і в Слобід-Тігнушковецькій. Це фактично у нас є три дитячих майданчики в селі Солодківці, по одному в Стріхівцях, в Глушківцях. У Славуті 18 родин скористалися послугою «Муніципальна няня». Суми виплачених коштів становлять майже 190 тисяч гривень. Однак з жовтня цього року для більшості родин компенсація за таку послугу скасовується, оскільки обов'язковою умовою для її отримання є зайнятість обох батьків. Виняток є, якщо один з батьків має інвалідність або здійснює догляд за важкохворою дитиною. Якщо батьки не працюють з інших причин, допомогу від держави не отримають. У Лісових Грінівцях з'явився регбійний клуб. Його створили ще минулого року, втім через пандемію тренувань не було. Понад місяць тому лісово-грінівецькі леви відновили тренувальний процес. Зараз у команду набирають юнаків та дівчаток віком від 7 до 14 років. Заняття з регбі 5 безкоштовні. Тренування проводяться на базі стадіону в Лісових Грінівцях, але не великого, а меншого, що знаходиться по вулиці Бульвар Шевченка. Запрошуються дівчата і хлопці віком від 7 до 14 років. М'ячами, стрічками забезпечує Федерація регбі Хмельницької області. У міському парку Нетішина незабаром запрацює скейт-майданчик. Елементи та конструкції уже почали встановлювати на території міського парку. Тож вже незабаром для молоді буде місце для виконання трюків. В оновлену зону запрошують усіх, хто любить скейти, ролики та самокати. Це усі новини громад на сьогодні. До зустрічі вже завтра. Побачимось на нашому телеканалі.